Благодійний матч між командою ветеранів «Лан» і колишніми футболістами тернопільської «Ниви» відбувається на стадіоні у Великій Березовиці. Зійшлися два гідні суперники, можна так сказати. Або гра йде від воріт до воріт, так що, я думаю, болівникам подобається. Два тайми по 35 хвилин і два забитих м'ячі гравцями обох команд. Двічі у ворота «Ниви» забив гравець «Лану» Тарас Літинський. Приємно вживу побачити людей, які ще вчора збирали тисячі, подивитися, як вони рухаються. І можна сказати, що хоч вони вже все ж таки в віці, але майстерність у нас завжди є. Контроль м'яча, відчувається їхній рівень, відчувається, що це легенди живі грають в футбол. Через гру рукою футболіста з Великої Березовиці у власному штрафному майданчику у ворота «Лану» арбітр матчу призначив пенальті. Його забив гравець команди ветеранів «Нива» Михайло Дем'янчук. Згадали молодість, це дуже приємно, зустріли дуже багато своїх друзів, які давно десь і не бачилися. Хоч товариська дружня, і грали, десь забили гол другий. Це, звичайно, дуже приємно. Це четверта благодійна гра ветеранів тернопільської «Ниви» від початку повномасштабної війни, розповідає тренер команди Михайло Данилюк. Це є легенди, які збирали в Тернополі повні стадіони, які за ними проважали їх. Вони не мали можливості перейти через місто, тому що їх впізнавали, з ними хотіли десь привітатися. Сьогодні ми маємо можливість їх тут побачити. Я маю їх можливість повозити по інших містах сьогодні. Ми вже були і в Чернівцях, і були в Чорткові. Під час гри для Збройних сил України зібрали більше 15 тисяч гривень, розповів організатор зустрічі Ігор Бронецький. Він також взяв участь у матчі, грав за команду з Великої Березовиці. Команда «Лан», яка також є на сьогоднішній момент єдиною командою в Україні, яка з першості Тернопільського району була допущена в Кубок аматорів України, перемогла «Агробізнес» теперішній Волочиський в 2008 році і поступила сербівській Галичині в 1/8 Кубку України. Так що це одне досягнення незалежної України, яке є. Цей поєдинок ми, в принципі, планували в інших моментах. Ми думали, що це буде в моментах мирного часу. Ми хотіли його організувати до Дня Незалежності, ще планували минулого року. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.